Двох чоловіків та стільки ж жінок росіяни поранили внаслідок артобстрілу Степногірської громади. Зрешетили і житлові будинки та автівки. Також окупанти завдали ракетного удару по селу Малишівка Запорізького району. Загалом, впродовж доби рашисти били 397 разів по 14 населених пунктах області. Війська РФ здійснили авіаційні удари по Лобковому та Гуляйполю. 233 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине. 11 обстрілів РСЗВ накрили Оріхів, Новоданилівку. 150 артобстрілів завдано по території Степногірська, Приморського, Гуляйполя, Оріхова. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А от військові контррозвідники СБУ знищили очі російської ППО. У співпраці з силами оборони на Запорізькому напрямку перетворили на металобрухт російську РЛС «Каста», вартість якої становить в середньому від 60 мільйонів доларів. Радіолокаційна станція дальнього виявлення контролювала повітряний простір України. Ворог ховав її в тилу, ретельно маскував і часто передислоковував, але не вберіг. А на цьому відео підрозділ Skyhunter з 65-ї ОМБР за допомогою FPV-дронів доставляє вибухові посилки до укріплень росіян на Запорізькому напрямку.